Народний фронт також послідовно виступає за законодавчі й організаційні зміни, які дозволять захистити інформаційний простір України як від пропагандистів Путіна, так і від монополізації та цензур. Серед них це законопроекти про прозорість медіавласності, проекти щодо встановлення кримінальної відповідальності за заперечення факту російської агресії, про поштову доставку україномовних друкованих видань. Ми наполягаємо якнайшвидшому розгляду цих законопроектів.